вітання в ефірі. Тема дня. Більшість продовольчих ринків України відновили свою роботу. Про це повідомив міністр економіки Ігор Петрашко. Щоправда, через додаткові санітарні вимоги на Тернопільщині працює ринок в Бережанах та від сьогодні у Чорткові. Пропоную почати із сюжету. Це продовольчий ринок Чорткова. Тут 364 робочих місця. Сьогодні відновили роботу два відділи. М'ясний, де є 20 робочих місць, і овочевий, де таких місць майже 50, розповів директор ринку Іван Заболотний. За його словами, у цих відділах торгувати розпочали не всі підприємці. Погода дуже погана була, от і люди ще мало знають. Тому то прийшло сьогодні 7 м'ясників, а на той ринок прийшло 8 людей, які торгують овочами. Ще така специфіка наша, що ми боїмося ризикувати, бо дуже зараз драконівські, я би сказав, штрафи. Молочного ринку ми тимчасово ще не відкриваємо. На другий тиждень це питання буде рішене по відкриттю і молочного ринку. Це продавчиня Оксана. Жінка каже, має усі необхідні засоби захисту. Розповіла, чи зручно працювати в умовах, за яких їм дозволили розпочати роботу. Не дуже сильно, але хай би було спочатку цього всього. Цього всього хай би було спочатку, би ми торгували нормально. Ну, хай буде вже як є. Міський голова Чорткова розповів, чому ринок відкрили до завершення карантину. Є рекомендація і постанова санітарного лікаря, і тому органи місцевого самоврядування, місцеві штаби приймають рішення про відкриття з дотриманням заходів безпеки. Кожного дня разом спільно з працівниками продовслужби і наша муніципальна варта буде робити інспекцію наших ринків м'ясного і продуктового, щоб зрозуміти, чи це не в перший день тільки було, а це дотримується постійно. Начальник головного управління Держпродспоживслужби в області Василь Хомінець розповів, чи відповідають умови на ринку вимогам роботи під час карантину. Але на сьогодні ми бачимо, що це робота, сьогодні ринок готовий, ринок відповідає цілому вимогам. І це фактично другий ринок, який відкрився після часу карантину у нас в області. І можу сказати, найкращі, які готові стали на сьогоднішній день у нас в області. Наші інспектори приймали участь в цьому процесі. Ми контролювали фактично цей процес, бо тому що на нас постановою Кабінету міністрів покладено цей контроль. Ірина Терлюк, Любов Гадомська. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Про санітарні та протиепідемічні вимоги до роботи ринків говоримо сьогодні із нашою гостею, а це Нінель Цяпа, начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області. Мої вітання. Доброго дня. Доброго дня. Розпочнемо із ринку в Бережанах. Він відкрився першим, хоча в Івано-Франківську вже на перший день, на 1 травня, бо відкритий ринок у нас трошки пізніше. Як він працює, які до нього вимоги? Вимоги до продовольчих, агропродовольчих ринків на території всієї України і в період карантину по коронавірусній інфекції абсолютно однакові. Тобто ринки мають дотримуватися вимог постанови Головного державного санітарного лікаря України, постанова номер 14 від 27 квітня. Там є декілька позицій. І от, власне, чому у нас нібито Тернопіль мало так ринків відкрилося, і що ми не перші відкривали. Суть не в тому, чи ми десь, чи хтось забороняє відкриватися ринкам, чи хтось їх змушує, чи навпаки змушує відкриватися. Було прийнято рішення уряду про відкриття з 1 травня. Тобто самі ринки мали право і далі мають право відкриватися самостійно. Але основна величезна вимога – дотримуватися всіх пунктів вимог постанови Головного державного санітарного лікаря, допоки буде карантин. Саме тих вимог. Власне, нагадайте про основні вимоги і в чому їхня суть? Скажу так, на території у нас в області є 25 ринків, які офіційно зареєстровані. Вони зареєстровані як оператори потужності ринку. Ринки, які мають торгувати, здійснюють торгівлю продуктами тваринного погодження, домашнього виробництва, вони мають мати експлуатаційний дозвіл. З них практично половина цих ринків, що я назвала 25, на сьогоднішній день мають такі дозвола. Отож, перша вимога, що це мають бути не стихійні ринки, а ринки ті, які мають окремі свої дозвола. Побутує думка, і вона поширювалася одноосібно,
однозначно я її зараз спростую, що ринки мають отримати окремий дозвіл зараз на відкриття після карантину. Немає. Немає такого. Є просто вимоги, що вони мають їх дотримуватися. Тому ми провели, чому у нас не з першого дня відкрилися. Буквально, коли була винесена ця постанова і було доручення прем'єр-міністра, практично з кожним оператором потужності ринку, тобто директором, власником ринку, була проведена зустріч, розмова, проінформовані письмово і доведені до відома вимоги цієї постанови. І відповідно вже в першу чергу самі власники приймали рішення, чи вони готові відкритися з 1 травня, чи вони проведуть додаткові підготовчі роботи. І тому так само паралельно на рівні міських адміністрацій, районних адміністрацій, на рівні засідань комісії ТЕБ, куди і запрошувались представники ринків, обговорювалися ці питання і були сумісні рішення прийняті, що працюють робочі групи з представників Держпродспоживслужби, Нацполіції, влади, в присутності керівництва самих ринків, провести підготовчу роботу і визначитися, чи готові, чи ні. Тому у нас перший відкрився ринок Бережанок 5 числа. Сьогодні третій день, буквально сьогодні перший відкрився. Підготовчі роботи робилися буквально 3-4 дні. І саме керівництво звітувало, що вони ще були не готові. На сьогодні, сьогодні була перевірка, всі вимоги дотримані. Ви мене, вибачте, я спиталася, за які вимоги. Перша вимога – реєстрація. Ми ще повернемося. Так. Хотіла запитати, спершу виявили певні недопрацювання. Що це були за недотримання, наскільки вони були вагомі? Значить, одні із позицій і вимог постанови головного державного санітарного лікаря є недопущення стихійної торгівлі чи на території ринку, чи поза, ну, на прилеглій території ринку. Тобто, якщо, наприклад, ринок працює, а поза межами з'являються звичайні громадяни, які дозволяють собі реалізувати продукцію, це називається стихійна торгівля. Хто їх має контролювати? То, власне, в Бережанах в перший день, якщо ще зранку не було зафіксовано жодного порушення, то впродовж дня, коли вже були представники із області, то були декілька чоловік, декілька осіб приватних, які дозволили собі продавати молоко, сметану, яйця. Це називається стихійна торгівля. І вони були поза межами самого ринку. Про це, відповідно, в дорученні Держпродспоживслужбі з рівня прем'єр-міністра було дано завдання. Якщо ми виявляємо будь-які порушення, в тому числі стихійну торгівлю, ми інформуємо про ці порушення місцеві органи влади, для вжиття заходів і Нацполіцію. Так само і ми так само, мабуть, будемо застосовувати до порушників санкції. Але що стосується стихійної торгівлі, тут однозначно ми повідомляємо владу і Нацполіцію, застосувати санкції може тільки Нацполіція або органи влади місцевої. Інших порушень не виявлено. Зрозуміло. І сьогодні так само. Тепер повернемося до тих основних вимог. Ви вже про декілька сказали, два пункти. А ще що обов'язково, без чого ринок не може працювати? На кожному вході в ринок, їх може бути декілька, не один центральний вхід, має бути працівник ринку, який має мати дезінфекційний антисептик для рук. Він має, ну, сам однозначно так само в одязі, предметах особистого захисту, маска, рукавички, антисептик для себе і для тих людей, які приходять на ринок, має мати проводити температурний скринінг, відповідно, і так само контролювати відвідувачів, щоб вони мали обов'язково мали мати маски. Поки мова йде в цій постанові за маски, за рукавички ні, відвідувачі. Тобто відвідувачі самі вже контролюють самі себе. Стосовно продавців. Да. Попри те, сам працівник ринку на початку, впродовж дня він контролює самих відвідувачів, а на початку робочого дня він контролює і проводить температурний скринінг працівників ринку і тих продавців, які на території здійснюють торгівлю, тобто до початку роботи. Окрім того, на ринку працює ветлабораторія, яка контролює вже самі якість самих продуктів харчових. Інші вимоги. Є торгівельна площа,
з розрахунку торгівельної площі на території ринку може перебувати одночасно 10 чоловік. Один чоловік на 10 метрів квадратних. Тобто, якщо площа 100 метрів, значить 10 чоловік одночасно. Разом з тим, це не прописано в постанові, але це стосується наших людей. Вони чомусь люблять скупчуватися на тих 100 метрів, можуть скупчуватися і по 5, і по 10 одночасно. Це вже має контролювати самі і продавці контролюють. Що таке захисні бар'єри, захисні щити? Це так само одна із самих основних, яке треба буквально зараз вжити ці заходи. Можливо, потім їх вже не буде, ми до них ще не звикли. Бар'єр плівкою або пластиком між продавцем і покупцем і між робочими місцями. Між робочими місцями продавців має бути 3 метри. А між покупцями так само має бути ця захисна плівка і не має бути черги біля одного продавця. Хто їх має змінювати? Тобто, чи їх раз встановлюють і вони стоять там? Зрозумієте, якщо це пластик, якщо люди затратили гроші і придбали пластик, якісь конструкції, тобто, якісь зовсім одних однакових вимог немає. Якщо це пластик, то це, звичайно, він і довше буде стояти, і він підлягає обробці, дезінфекції. Запропоновано, як тимчасовий варіант, обгородитися, відмежуватися плівкою. Звичайно, розумієте, що вона може протриматися декілька днів, це залежить від погодних умов, це залежить від того, чи ринок на повітрі, чи він, чи той ролет закривається, чи він, наприклад, просто в приміщенні ця плівка йде і розмежовує. Звичайно, що вона може витримати декілька днів, допоки вона просто не буде щільною і... Власне, так зробили в Запоріжжі. Я пропоную переглянути сюжет. Там ринки відкрили 5 травня. Як вони працюють? Давайте подивимося. Це єдиний вхід до критого ринку у Запоріжжі. Станом на 8 годину туди прийшло близько 20 осіб. На вході всім вимірювали температуру і обробляли руки антисептиком. На території базару покупців було небагато, пускали по 10 осіб. Проте заходили та виходили вони через одні ворота. Звукового оповіщення про дотримання карантинних правил не було. Кількість відвідувачів, які одночасно перебували на території ринку, не перевищувала норму. З розрахунку один покупець на 10 метрів квадратних торгівельної площі. Торговців у перший день було небагато. М'ясні ряди майже пусті, овочевих у два рази більше. Всі торговці в масках із захисними пластиковими екранами та щитками. Мали антисептики, скаржилися на малу кількість покупців. На території критого ринку працювали лабораторії, працівники адміністрації, а також фахівці головного управління Держпродспоживслужби Запорізької області. Останні повідомили, що значних порушень поки не виявили. Ми рекомендуємо додатково продавцям захищатись, і ви бачите візуально, що продавці дотримуються і ажіотажу нема, все спокійно відносяться з розумінням. Найбільше уваги адміністрація ринку приділила м'ясному павільйону. Антисептиком, хлорка і все, і віса, і ножі, і поверхності. А як часто? Кажуть, 3 години. Своє робоче місто прийшли, протерли. Через, кажуть, 3 години протерли, обработали всі поверхності. А після роботи, опять же, все помили. Все, абсолютно все. Знімаємо, миємо, дезінфіцируємо. Чи, можливо, побачили ви якісь порушення? Коментують абсолютно правильно. Єдине, що, можливо, не побачила всюди захисних екранів. От там, де м'ясний павільйон, там були захисні екрани. Там, де овочі, можливо, просто так світло падає, не побачила. Але коментують абсолютно правильно. І одна із вимог постанови, знову ж таки, мають бути інформаційні щити, що саме, як мають дотриматися, яких вимог мають дотриматися покупці, яких вимог продавці. Ви бачите, що більш організовані продавці –
Вони зацікавлені в реалізації, вони зацікавлені в дотриманні цих правил і не зацікавлені, щоб до них застосовували якісь санкції. А от покупці самі ж створюють поза межами ринку, це вже не відповідальність працівників ринку, поза межами ринку створюють черги. І всі дуже, скажімо так, стурбовані були, що буде дуже великий потік і потрібно реалізувати продукцію, яка залишилася на складах. Є зелена продукція, овочі, фрукти, тому подібне. І буде дуже великий наплив самих покупців і дуже багато буде продавців. Буквально вся Україна, ми тільки що спілкувалися з усією Україною, з усіма областями, підтверджує той факт. І те ж саме сказали Запоріжжя, що немає продавців. І оці от відстані більше 3 метрів, вони зараз однозначно дотримуються. Потім, можливо, буде трошки важче дотримати ці відстані між самими лотками. Немає такого попиту, так, да, як очікувалося. А зараз немає попиту і не працює громадський транспорт. Люди не можуть приїхати, якщо це обласний центр, якщо це великий ринок, потужний, то люди до нас приїжджали навіть, ну, ми говоримо про Тернопіль, так? Про Тернопільську область. Люди приїжджали громадським транспортом з сіл. Зараз цієї можливості вони не мають. Тому великого потоку немає. І зрештою, це є великі плюси і мінуси в тому, звичайно. Але на протязі оцих оцього підготовчого періоду, навіть ринки ті, що відкриють, вони самі бачать, що треба удосконалювати, чи що треба заміняти. Повернемося трохи до Запоріжжя. М'ясний відділ. Там люди без спецодягу. Чи повинні вони бути в спеціальному одязі, чи ні? Чи це нормально? Дивіться, зараз до нас конкретні вимоги поставлені перед Держпродспоживслужбою щодо дотримання вимог конкретної постанови. Але всі прекрасно розуміють, що ніяких інших вимог ніхто не скасовував санітарних. Тобто, якщо це мав бути спецодяг, а тим більше м'ясо, ну, то однозначно мав бути. Тобто, якщо вона бар'єром вже відокремлена, а немає спецодягу, то ну, нашкодить, в першу чергу, шкодить, в принципі, собі. Ми знаємо, що ковід передається і контактним шляхом на поверхні, на поверхнях він зберігається. Він не може там вижити, він там не живе, але він може втриматися і контактним шляхом потім передатися один одному. Так що, якщо вона, продавець продезінфікувала поверхню кожні 3 години, то, що вона правильно сказала, а одяг у неї звичайний, домашній, і вона в цьому одязі потім прийшла додому, то це не зовсім правильно. Тобто, але, можна так сказати, на жаль чи не на жаль, ми зобов'язані контролювати і ці питання. Але зараз вимога стоїть так, що проконтролювати суто 9 пунктів постанови по, ну, головного санітарного лікаря. Питання стосовно цих вимог. Чи достатньо їх, аби люди, які на ринку знаходяться, були в безпеці? Чи потрібно додати ще додатково, можливо? Якщо стосовно коронавірусної інфекції, тут їх абсолютно достатньо. Абсолютно. Навіть можливо де казати, що ми в деякій мірі і перестраховуємося. Але щоб ми не упустили ці моменти, але поки що нас під час перевірки, які ми здійснюємо на сьогоднішній день, це позапланові перевірки, яких ми маємо відмічати тільки ті пункти, що стосуються конкретно цієї постанови. Це так, як розгляд скарг. Якщо людина поскаржилася і вона конкретно сказала, в чому причина її зауважень, ми можемо перевірити суто ті зауваження. На жаль, ми зараз, ми можемо тільки, я думаю, що це ми однозначно будемо робити, і однозначно, що ніхто не буде штрафувати в таких сумах, як ви знаєте, починаючи від 17 тисяч до 170, до 340 тисяч гривень. Я так розумію. Так, зрозуміло, що це людський фактор. Спочатку, в першу чергу, треба зробити зауваження. І якщо у нас будуть зауваження візуальні, те, що ми будемо бачити, що порушуються санітарні, ветеринарні правила щодо якості і безпечності харчових продуктів, однозначно ці зауваження будуть пред'являтися як покупцю, як підприємцю на території ринку, так само і дирекції ринку. Це беззаперечно, але це буде в усній формі. На кому більша відповідальність? Хто має забезпечити дотримання цих всіх вимог? Якщо це ринок і це працівники і продавці є працівниками товариства, ринок і тому подібне, то відповідальність на керівнику
цього підприємства чи товариства. Якщо, наприклад, є, у нас є різні форми навіть у нас на території області, якщо є керівник ринку і він здає в оренду місця торгові підприємцям, а підприємець наймає продавців, їх є, наприклад, може один, а може декілька, вони міняються там щоденно, то відповідальність лежить на підприємцю. А за організацію всієї роботи на території ринку, на керівництві ринку, але вплоть до того, Кодекс про адмінправопорушення гласить, що на сьогоднішній день ми маємо право пред'являти претензії безпосередньо до продавця. Тобто він на робочому місці, він за себе відповідає як непосадова особа, це 17 тисяч, це теж не смішно. А до керівника, відповідно, зовсім просто інші санкції. Тобто можна застосувати санкції до всіх, як мінімум трьох от які відповідають представників. За яких умов Держпродспоживслужба може вирішити закрити ринок? Ну, ми говоримо про таке, що, по-перше, ми робимо зауваження. Якщо це не грандіозні зауваження, і вони не потребують термінових матеріальних капітальних затрат чи ремонту, значить, якщо вони впродовж дня виконуються і усуваються ці порушення, значить, залишається в силі. Якщо, ну, працюємо далі. Якщо ми даємо якісь конкретні зауваження, от був, власне, на прикладі ринку по Бережанах, там є декілька входів і виходів. Можливо, покупцям це в перший і другий день не зовсім сподобалося, але був перекритий один із входів, де, власне, скупчувалася найбільша кількість людей. От, для прикладу, було по Запоріжжю. Тобто, там дотримуються всередині, а півгодини чекали черги і стояли всі 20 чоловік на площі, тобто, менше, ніж 10 метрів. Розумієте? І то було прийнято рішення сумісне, з адміністрацією погоджено. Тобто, отака пропозиція далась. За це ж не, ну, не треба за це ні притягувати до відповідальності. Це одна із умов. Але впродовж роботи виникають такі от питання, де можна їх, якщо є 4 виходи, якщо немає напливу покупців, а треба регулювати кількість, однозначно, що треба поставити, ну, мабуть, один вхід тільки зробити, краще іншого працівника поставити, щоб він чергу контролював, да? Власне, до деяких цих вимог не були готові і в Тернополі, тому ринки не відкрилися одразу. Я пропоную зараз послухати коментар міського голови, що він каже про те, коли вони можуть відкритися. Ринки зараз активно готуються до початку роботи. Нагадаю, що мова йде виключно поки що про продовольчі ринки. Три продовольчих ринки, які в Тернополі, які відповідають вимогам Кабінету міністрів, це центральний ринок, це ринок на вулиці Шептицької, ринок Оріон. Вони будуть готові розпочати свою роботу з 13 травня. В даний час вони проводять дообладнання приміщень тими необхідними елементами захисту, які були передбачені, захисні екрани, придбають необхідне обладнання, техніку, проходять навчання. І дуже добре, що кожного дня вони працюють спільно з лікарями-вірусологами, спільно з Держпродспоживслужбою, напрацьовують механізм роботи, і тому що на них також долягати дуже велика відповідальність за дотримання всіх цих вимог, які існують. Ми вже маємо завершувати наш ефір. Буквально дуже коротко попрошу вас ще відповісти на два питання. Перше – це коли і де запрацюють ринки в нашій області? Ну, є у нас інформація, що в найближчий час, мабуть, відкриється ринок, один із ринків в Кременці. Є вже 4 ринки, які не мали експлуатаційних дозволів, а вони, власне, будуть реалізувати цю продукцію, яку говорила, тваринного походження, вже звернулися і отримують їх в якнайкоротший термін. Тобто ми йдемо на зустріч і це все робимо, всі організаційні моменти. Їхнє бажання, ніхто, власне, то, що є в Тернополі, це розмова на рівні влади з керівниками керівництва ринків, які самі не відкривають, допоки вони не готові. Найближче в Кременці. І зовсім коротко, на вашу думку, як довго з такими вимогами будуть працювати ринки? Це залежить, яка буде епідситуація, допоки буде продовжуватися карантин. І, власне, оці поетапні пом'якшення цих моментів. Ну, я думаю, що до кінця травня однозначно в цих всіх умовах ми будемо працювати і звикати. А як вже буде надалі
до червня місяця. Ну, звичайно, не цілий рік, але будемо надіятися, що не цілий рік. Будемо сподіватися. Так. Дуже вам дякую за розмову сьогоднішню. Нагадаю, що у нас в гостях була Нінель Цяпа, начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області. Я вам дякую, що були з нами, зустрінемося, як завжди, на Суспільному. До побачення.